Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приводів 7 Вольт. І сьогодні в нас на огляді моделі портативних приводів від фірми Ezodo серії 8000, приводи 8200 та 8200M. Приводи з позначкою M відрізняються наявністю пам'яті. Також ми оглянемо електрод для вимірювання ОВП потенціалу для цієї серії портативних приводів Ezodo, електрод 8000EO. Привод Ezodo 8200 – це унікальна серія з комбінованими електродами. В комплекті до приводу йде комбінований PH-електрод із плоским вимірювальним склом, що дозволяє просто притискати його до поверхні вимірюваного зразка, та кондуктометр із номінальною константою комірки 1. Електроди легко замінюються. Можна відкрутити електрод, який йде в комплекті, та під'єднати електрод для вимірювання окисно-відновного потенціалу. Вставили електрод, все, тепер це ОВП-метр. Привод автоматично діагностує, який електрод під'єднаний до нього на даний момент. В комплект поставки приводу входять калібрувальні буфери PH4 та PH7 та два калібрувальних розчини електропровідності 1413 та 12880 мікросіменців на сантиметр, а також невеликий запас розчину для зберігання PH-електрода, який заливається в ковпачок на електроді. За умови, що розчин у вас закінчився, ви завжди можете докупити його в нашому маркеті. Ніколи не зберігайте PH-електроди в чистій воді або насухо. Розглянемо основні функції приводу. Кнопка Mode дозволяє перемикатись між режимами роботи PH, ОВП, електропровідність, загальний вміст розчинених солей, який перераховується з електропровідності зі стандартним коефіцієнтом для прісної води, солоність морської води, знову PH. Калібрування приводу надзвичайно просте. Для цього потрібні два калібрувальні розчини PH7 та 4. Якщо ви збираєтесь вимірювати лужний PH, то відповідно PH7 та PH10. Обмиваєте PH-електрод, занурюєте його у буферний розчин із PH7, чекаєте стабілізації показань та затискаєте кнопку калібровки. Привод відкалібровано за першою точкою. Після цього знову обмиваєте PH-електрод, занурюєте його в буфери з PH4 або 10, чекаєте стабілізації показань та знову затискаєте кнопку калібровки. Привод калібрується за другою точкою та показує нахил калібрувальної прямої 91%. Нахил більше 90% є задовільним. Нахил менше 90% може свідчити про те, що вам потрібне сервісне обслуговування або заміна електроду. Все, PH-метр готовий до роботи. Не забувайте обмивати PH-електрод після кожного вимірювання. Режим кондуктометра. Кнопкою режим перемикаєтесь у режим конус. Добре промиваєте комірку чистою водою та занурюєте її у один з калібрувальних розчинів 1413 або 12880 мікросіменців на сантиметр. Чекаєте стабілізації показань. Та затискаєте кнопку калібровки. Привод автоматично визначає, в який розчин його занурено. Зараз це 1413. Все, кондуктометр відкалібрований. Завжди калібруйте привод на тому діапазоні електропровідності, який збираєтеся вимірювати. Тобто, наприклад, якщо ви збираєтесь вимірювати електропровідність 5000 або 5 одиниць ЄСІ, тоді варто калібруватися за розчином 1288 ЄСІ. Якщо збираєтесь вимірювати низьку електропровідність, то відповідно за розчином 1413 або 1,41 ЄСІ. Для вимірювання окисно-відновного потенціалу замінюємо електрод на відповідний та перемикаємо привод кнопкою режим у режим ОРП, окисно-відновний потенціал. Добре промиваємо електрод, і привод готовий до роботи. Оскільки вимірювання окисно-відновного потенціалу є прямим вимірюванням, зазвичай калібровка не потрібна. Тим не менш, привод підтримує функцію перевірки правильності показань, оскільки електрод порівняння з часом пливе. Вам необхідно занурити електрод у розчин з відомим окисно-відновним потенціалом
245 мВ, плюс-мінус 10, та затиснути кнопку калібровки. Немає змісту робити це часто. З періодичністю раз в декілька місяців достатньо робити таку перевірку. Все, обмиваєте електрод і ОВП-метр готовий до роботи. Зараз ми спробуємо виміряти всі параметри звичайної питної води з кулера. Почнемо з ОВП. Занурюємо ОВП-електрод у воду. Чекаємо, поки покази стабілізуються. Приблизно плюс 320 мВ. 320,2. Замінимо електрод на суміщений pH з електропровідністю та вимірюємо pH і електропровідність цієї ж води. Оскільки pH електрод знаходиться в розчині для зберігання, завжди обмивайте його водою перед вимірюванням. Перемкнули привод в режим pH, занурюємо у воду та чекаємо, поки покази стабілізуються. Покази плавають близько 7,7 одиниць pH. Слабколужна вода. Тепер, не виймаючи привод, перемикаємо його кнопкою режиму у вимірювання електропровідності. Чекаємо, поки стабілізуються покази комірки. ...159 приблизно мікросіменсів на сантиметр або 0,16,7. В цілому привод EZODO 8200 є універсальним портативним приводом у водозахищеному виконанні, який може бути використаний майже в будь-якій області. Зокрема, з ним зручно виїжджати на річку, озеро, використовувати його в аграрній діяльності тощо. Як цей привод, так і всі необхідні комплектуючі та розхідники до нього, буфери, розчини для зберігання тощо, ви можете придбати в нашому маркеті. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал. До побачення.